На війну 25-річний Максим Хохлачов пішов добровольцем, розповідає його побратим Олексій. З 24-го почалась повномасштабна війна, 26-го числа ми вже були, як я кажу, під ружьем. Ми вже були мобілізовані, ми вже отримали зброю. Ми всі добровольці. І він доброволець. Він з батьком прийшов, ми з батьком воювали. От. І така була зустріч. Да? І цей час, більше року, який ми прожили, і ці ситуації, які ми прожили, я зараз можу сказати, що ми всі стали рідні за цей час, через те, що ми пережили разом. От. Це мій брат, друг. Олексій називає Максима справжнім патріотом своєї батьківщини. Який Макс? Макс – це, я вже казав, це є еліта нашої нації. Взагалі, хлопцю 25 років, він вивчився на архітектора, працював дизайнером, зробив, освічився своїй дівчині. Правильно вихований українець. Він не мав воювати, але обставини в країні заставляють нас втрачати кращих. Як розповів побратим, загинув Максим Хохлачов 28 березня у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Після міської ритуальної служби вперше чин похорону військовослужбовця здійснили у Свято-Покровському кафедральному соборі, розповідає капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. Ми першу частину похорону відслужили тут, в ритуальному домі, на вулиці Святослава Хороброго, а другу частину похорону ми звершили у Свято-Покровському кафедральному соборі, який учора прийняв історичне рішення про перехід до Православної церкви України від Української Православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Сьогодні попрощалися ще одним військовослужбовцем, 39-річним Юрієм Муравою, який добровільно став на захист своєї держави, говорить його побратим Станіслав Ситник. Служили разом в одному підрозділі військової частини А-7014 66-ї бригади. Запам'ятаю, як вірний друг, вірний товариш, він завжди був відданим своїй справі, не боявся нічого. І до кінця свого життя, як ви бачите, і віддав його своє життя заради нас всіх. Попрощатися із Юрієм Муравою прийшла односельчанка Ганна, яка знає загиблого змалечку. Виховувала його бабуся, дідусь, мама була на роботі у сусідньому селі. А так він такий добрий хлопчик, він навіть голосно не говорив. Так собі спокійний такий був. Так, виростили його, бабушка робила на фермі, але виростили гарного хлопчика, спокійного, доброго. Хай йому земля буде пухом. Поховали військовослужбовців на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.